Вітаю! Аристотель колись сказав: «Ми те, що ми постійно робимо». Тож я знову радий зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності» і поспілкуватися про речі, що заслуговують нашого часу і сил. У студії Володимир Гриневич. Кажуть, що бетон може бути таким же міцним, як камінь. Каміняр зробив у нашому саду доріжку з каменя та бетону. Коли все висохло і затверділо, по ній можна було ходити абсолютно спокійно, як по граніту. Однак так сталося, що зіпсувся водосік. Тріщина в трубі була незначною, з неї ледь капало. Я її не помітив, адже коли йде дощ, з неба проливається мільйон крапель і все виявляється залито водою. Через деякий час я побачив, що на розі будинку, якраз там, де проходила бетонна доріжка, з'явилася невелика пляма. Я не надав цьому значення. Через пару місяців пляма перетворилася в тріщину, а ще через місяць на місці тріщини виявилася дірка. Що пошкодило бетон? Краплі води, крапля за краплею, постійно і наполегливо. З цього я отримав урок. Ті, хто домагається успіху, не обов'язково здібніші за інших. Вони наполегливіші. Христос сказав: «А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний». Одного разу Джон Калвін Куліч, який став 13-м президентом Сполучених Штатів Америки, сказав: «Ніщо на світі не замінить наполегливості, її не замінить талант, немає нічого поширенішого талановитих невдах, її не замінить геніальність, нереалізований геній уже став притчею, її не замінить хороша освіта, світ сповнений освічених ізгою». Всемогутні лише наполегливість і завзятість. Пробивайтесь вперед. Ось девіз, який вирішував і вирішуватиме всі проблеми людства. Багато зазнають поразки, очікуючи, що успіх прийде до них, поки вони сидять, склавши руки. Вони забувають, що справжній успіх у будь-якій роботі не є результатом випадку або долі. Це промисел Божий, це винагорода за віру, розсудливість, мужність і старанність. Можна тільки шкодувати про те, що величезна кількість молодих людей залишається ні з чим, тому що не проявляють достатньої наполегливості. Бог хоче, щоб ми були успішними, щоб ми ставили великі цілі і досягали їх. Але багато перетворилися у винахідників виправдань. Вони живуть, звинувачуючи ситуацію, відсутність можливостей. У той час, як одні скаржаться, інші мовчки і терпляче трудяться. І саме вони, зрештою, досягають успіху, у якому відмовлено тим, хто чекає, нічого не роблячи. Просіть Бога, щоб Він вам дав не тільки сили, але і наполегливості, з терпінням, щоб робити кожен день найкраще, що у ваших силах. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам важливі, мудрі поради. Ти, Господи, бажаєш, щоб ми могли ставити високі цілі і могли досягати їх. Даруй нам цьому наполегливості. Особливо ми просимо Тебе за молодих людей, щоб молоді люди могли наполегливо іти вперед і досягати все нових і нових вершин у своєму житті. Благослови, Господи, також в тому, що вони могли осягнути Слово Твоє Святе, могли, Господи, бути наділені Духом Твоїм Святим і могли своє життя направити Тобі на служіння. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, кожен, хто наполегливо працює, обов'язково досягне успіху. Нагадую вам, що ви можете отримати цікаву серію безкоштовних біблійних уроків «Дивовижні факти». Ці уроки крок за кроком допоможуть вам готуватися до зустрічі з Небесним Отцем. Вам потрібно лише повідомити про своє бажання отримати їх. Наші контакти дивіться на екрані. Бажаю вам благословенного вечора. До зустрічі!